Okay. Усім привіт! Ми на каналі Нестор і Марія. І сьогодні ми хочемо зробити корабель. Нам треба зелена дощечка. Ось кубики. І 12 кубиків. Ми це будемо складати з конструктору. І ще, Нестор і я, ми дуже хочемо, щоб ви, малята, подивились, бо на кубиках ще є гарні малюночки. Дивіться, зірочки. Оце комплект зірочок. А ми не знаємо. Давайте порахуємо, бо ми будемо знати, скільки зірочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 10 зірочок. І ще ми хочемо сказати, щоб на маленьких кубиках також є сендвічі, які ви зранку, напевно, їжте. І ще є тортики, що ви найдете. Ми будемо скувати цю. Це втора два, як на сур колись було. І ще головна вішалка, бо треба складати інші кубики, трошки оці, трошки оці. Добре, почекай, Нестор. І ще ми хочемо. Пірати ж також мають кудись повішати. Нестор, чекай, чекай. І ще пірати також можеш кудись повішати свою курточку. Вона ж також. Дзвонить! Все, кінець? Ні, ще не кінець. Ну, вже кажіть, папа, чи що там? Ми усім, папа, на каналі зустрінемось, малята, на наступному каналі Нестор і Марія. Кінець.